Яка краса! Здається, я перевершила сама себе. Нічого собі! Від такої смакоти я б не відмовилася. Руки геть! Я так довго готувала цей торт, і він не для тебе. Чи для мене? Ні! Швидко віддай його мені! Який жах! Подивися, що ти наробила! Торт зіпсован! Ну все, Моніко, тобі доведеться познайомитися з цим тортом ближче. Ах, так! Значить, якийсь торт тобі важливіший за подругу? Тоді отримуй! Як ти посміла кинути в мене мій торт? Ну все, ми зможемо вирішити цей конфлікт лише одним способом – у челенджі. Моніка, ти перша, крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка хуба-буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве. Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилися, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. О, так! Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті? Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй! Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне. Натерти кактус на мій торт. О, так, я тут. Диви, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати. Час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилію їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне – гарненько їх збити. Готово. А тепер можна полосувати. Дідусю Морозе, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. Об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні. Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота.
А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморі. Мені доведеться їх їсти? Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила міді, тож вона моя. Віддай, це мої міді, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками. А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт? Чого ж ти чекаєш? Okay. Приступай. Окей. Okay. Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків. Oh, no! Так, вже... Це гадко. Який противний хруст. Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то легшини стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками. Awesome! Оце я розумію, краса. Could you please? Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш. Ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно! Ти що наробила? Я мало не вдарилася! Але це був найсмачніший удар у моєму житті! Давай нацюю фа, хто перший крутить! Ура-ура, я перемогла! Перець? Ні! Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Ну, нарешті. Я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися. От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса! Awesome! Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Please. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. Awesome. О, так. Смакота. Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала. Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали. О,
Я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я не знала, що ти така жорстока. О, ні! Вогонь – це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Ух, так набагато легше. Дякую, Моніка. Що? Це червоний перець? Ох, як багато мерзенних червоних перців. Що там у Майка? О, ні, яка величезна гора мотрошних перців. Ага, комусь дуже не пощастило. Давай ти, Мері, починай. Так, ну що робити? Поїхали. Так, ну начебто поки що все окей. Як вона це їсть? Бля. Ну все, я впоралася. Ой, як же палко! А, я зараз вибухну! Який жах! А, вона ж гаряча! Я обпікся! У мене є дещо, щоб охолодити Мері. Ох, дякую, Майк! Нема за що. Мія, твоя черга. О, ні! Як же я ненавиджу ці червоні перці! Жах! Просто кошмар! Як же несмачно! Ох, бідна Мія! Як же вона їх їсть? Ох, частину перців з'їдено! Їдемо далі! Залишилося ще трохи! Що? Звідки беруться нові перці? План працює, Мія, і не помітить, як з'їсть мої перці! Ти що задумав, Майко? Ну все, моя помста буде страшна. Отримуй! Ха-ха-ха, Майко, ти отримав по заслугам. А, як же палка, я вся горю! Пар, де у мене з вогоні? Мія, ти прям як паровоз. Я більше не можу тримати всередині вогоні, я вибухаю! Ситуація вийшла з-під контролю. Треба рятувати Мію. У мене був десь мій вогнегасник. Ай, боляче! Час охолонутися. Ох, дякую. Ух, здається, ми врятовані. Ну, у тебе обличчя, Мія, ти як Санта-Клаус. Ох, ну ви жартівники. Ну все, тепер точно твоя черга, Майко. Я, мабуть, пас. Ну ні, не відвертишся, Майку. О, гаразд, гаразд, почнемо. Hey, you. Як же гостро! Оце так, невже він усе з'їсть? Ох, як це несмачно! Бідний, бідний Майк! Так, залишилося лише один перчик. О ні, я весь горю, я зараз вибухну! Я лечу! Я падаю! Я падаю! Мені потрібне ще паливо! О, чудово! Спрацювало! Я у космосі! Ти ж, Майк? Ага, подивлюся у підзорну трубу. Так, я теж спробую побачити Майка. Клас, я у невагомості! Який класний у мене чупа-чупс. Скільки класних у мене чупа-чупсів. Майко, дивись, що у Мері. Так, так, у мене ціла гора класних чупа-чупсів. Гаразд, Мія, починай. Так, я швидко впораюся. У мене всього один чупа-чупс. Ей, давай, відкривайся. Ну, вже. Та що ж таке? Ура! Де цукерка? Гаразд. Без палички теж непогано. Настав час ласувати. Спіймала. Яка смакота. Полуничний чупа-чупс мій улюблений. Об'їдіння. Майк, їж свій чупа-чупси. Дивись, Мія, який класний у мене чупа-чупс. Знімемо всі упаковки. Клас. А тепер мені знадобиться молоток.
Погнали! Як це круто! Ей, обережніше, Майко, бо нас зачепиш! Yes! Та все гаразд. Тепер у мене є найсмачніша чупа-чупсова цукрова крихта. А ось і миска. Насипимо всі крихти в мисочку. Yeah! Ось так. А тепер занурюємо чупа-чупсу посипку. Yeah! Клас, суперсмакота готова! О, так, це смачно! Просто об'їстися. А зараз найсмачніше. О, так. Це було неймовірно. Давай, Мері, починай їсти свою гору з чупа-чупсів. Як мені очистити чупа-чупси від обгорток? Ага, ідея. Ей, Мері, ти дуєш не в той бік. Упс, вибачте, друзі, я випадково. За справу. Так. Як же офігенно виглядає. Гаразд. Час полосувати. Як вкусно. Хочу ще. Ще більше чупа-чупсів. Як же апетитно воно їсть. Поділися з нами шматочком, Мирі. Розмріялися, ну ні. Ой, що таке? Я не можу відкрити рота. Мері, ось ти і попалася. Ну, будь ласка, допоможіть мені. Ех, що робити? Доведеться їй допомагати. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Так, спробуємо інакше. О, нарешті вийшло. А щелепи треба ставити обратно. Гаразд. Супер. Здається, все гаразд. Ми її врятували. Дай 5. Одне зернятко. Кілька кукурудзяних зернят. Навіть не знаю, що з ними робити. Вау, клас! Скільки багато кукурудзяних зернят. Давай, Мія, їж. Ех, ну що робити? Ой, яке жорстке. О, у мене з'явилася ідея. Дивіться, що в мене є. За допомогою цієї класної праски я зроблю смачний попкорн. Треба лише трохи почекати. Поки дочекаєшся, можна просто померти з нудьги. Довго. Так, вийшло. А, що? Вітаємо, вітаємо. Ура, справжній попкорн. Як же це смачно. Ех, шкода, що так мало. Гаразд, Майк, тепер твоя черга. Що ж мені вигадати? Ага. У мене є класна праска. І настав час також приготувати трохи смачного попкорну. Yes! Спритно я придумав, так? Ух ти! А у Майка вийшло і дуже класно. А у мене попкорну більше, Мія. Бі-бі-бі. А, як же боляче! Треба якнайшвидше охолодити цей опік. Ну ти невдаха, Майко. Ну все, твоя черга, Мері. Бінго! О, у мене теж є ідея. Цікаво, що вона задумала. Ось що я маю. Міні-машина з приготування попкорну. Класно ж, так? Мені залишається тільки підставляти руку і їсти. Оце так. Круто. Хочу ще більше попкорну. Більше, ще більше. З глузду з'їхати, як круто вона працює. Отак. Насиплю все, що залишилося. Що таке відбувається? Ой, ні, мені здається, зараз щось бомбане. А-а-а! Нічого собі. Дощ із попкорну. Я думаю, час підкріпитися. Вау, який класний баскет. О, Майк, у тебе такий маленький баскет. Смійся, смійся. Ого, такий величезний баскет у Мії. Клас, люблю крильця. Чого дивишся, Майко, їж свою курку. Пахне смачно. О, так.
Що ж, непогано обслинив цю ніжку. Можна приступити до поїдання. О, ні! Здається, я подавився! Ні! Фух, дякую. Майко, ну ти, лузер, розсмішив мене. Ей, ти що робиш? Нічого обзиватися. Окей. Ну гаразд, тепер моя черга. Спробуємо. Як це смачно! Хрумка кірочка, просто захоплення! Як же апетитно вона їсть! От так! Просто неймовірно зупинитися! Здається, вона зайнята поїданням крилець. Вкраду я одне. Вона й не помітить. Що? А де останній шматочок? Ану, віддай! Ні. Ось тобі. Будеш знати, як чіпати чуже. Ну ти і злюка, Мері. Могла б і поділитися. Ну все, тепер нарешті моя черга. Так, Мері, ти мала рацію. Це реально вкусно. Неможливо зупинитися. Мені здається, вона зараз лусне. Ще, ще, ще більше крилець. Може, мені теж припаде шматочок? Ей, ти що удумав, Майко, а? Ой, вибач, Мія. Дивись, я можу керувати нею за допомогою крильця. Ха, клас! Мія, вперед! У гонитву за курочкою! Чудово, Мері, тепер баскет Мії наш! Яка смакота! Просто не можу відірватися! Це було приголомшливо! Я знайшла курочку! Молодець, Мія! Так, я молодець, я така! Що? Чому мій баскет порожній? Ні, тільки не це! Я знаю, це були ви! Ви з'їли мою курку! Ну, пробач! Вони були надто смачні, ми не втрималися! Не перемикайся! Попереду на тебе чекає багато нових крутих челенджів і класних смакот! Тисни дзвіночок і підписуйся на наш канал, щоб нічого не пропустити!